Сьогодні я підписав указ про встановлення в Україні професійного свята військових розвідників. Тож вітаю вас зараз абсолютно повноцінно з Днем воєнної розвідки України, з професійним святом українських військових розвідників. Можу сказати абсолютно впевнено, воєнна розвідка України – одна з найбільш фахових і результативних у світі. І це не просто оцінка, це факт. Факт, який ви доводите щоденно в боях за нашу державу, за наш суверенітет, за нашу територіальну цілісність, за наші сім'ї. І у багаторівневій боротьбі за нашу землю і майбутнє. Хоч про більшість здобутків і успіхів нашої розвідки не можна говорити публічно, є речі, які красномовніші, ніж будь-які слова. Те, що Україні вдається робити на полі бою, те, що наша держава звільнила частину своїх територій від окупантів, те, що всі ми відчуваємо, що перемога буде обов'язково, безперечно, є наслідком, зокрема, діяльності нашої воєнної розвідки. Коли буде написана історія перемоги держави Україна у цій війні, операції воєнної розвідки України займатимуть у цій історії одне з визначальних місць. Я впевнений в цьому. Результати, які здобувалися вами, вашими колегами, всюди. Всюди на нашій землі, під Києвом, на Зміїному, у Харкові, на Донбасі, у Маріуполі та при захисті Азовсталі, на інших напрямках, а також у тилу ворога, є і завжди будуть легендарними сторінками нашої української історії. Сьогодні я дякую вам за вашу службу від імені усього українського народу. Ми пишаємось вами, пишаємось кожною з вас, вдячні вашим сім'ям. І пам'ятаємо, наскільки небезпечними є завдання, які ви щоденно виконуєте, і якою ціною здобувається перемога нашої держави в цій війні. Я прошу вас зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх ваших побратимів, усіх наших воїнів-розвідників, усіх українських героїв, які віддали своє життя за нашу державу. Сьогодні ми відзначаємо державними нагородами найкращих серед наших розвідників. Але перед тим я хочу сказати декілька слів в цілому про нашу розвідувальну спільноту. Історія української воєнної розвідки налічує три десятиліття за роки, що минули. І за півроку цієї повномасштабної війни українська розвідка пройшла такий шлях, який в інших державах триває значно довше. Ви швидко опануєте новий досвід, якісно здобуваєте необхідні результати і стали однією з основ української державності. Це відбулося завдяки передусім головному управлінню розвідки Міністерства оборони України, яке успішно координує дії усіх спеціальних підрозділів силових структур нашої держави і є дуже енергійним, дуже ефективним центром всієї вітчизняної розвідувальної спільноти. Я щиро бажаю вам тільки розвитку ваших успіхів, розвитку ваших можливостей. Я обіцяю, що держава завжди буде вашим надійним, чесним помічником, так само, як ви є надійними захисниками нашої держави. Я ще раз дякую всім вам, дякую вашим сім'ям, дружинам, дітям, батькам за те, що ви у нас такі є. Слава українським воїнам-розвідникам, слава Україні!